Чемпіони та чемпіонки, сьогодні будемо підстрати кінчики, от так сказав. Я хотів протестувати, думаю, буде мені робити якийсь знак, сигнал, і прикиньте, є сигнал, юху! Все, ми погнали. Машина і зупиняючись, вона рекуперує батарею, ось цю батарею. Але слава Богу, знаєте, що є моменти, коли ти можеш відімкнути звідти. Йдемо в перукарню, чемпіони та чемпіонки. Сьогодні будемо підстрати кінчики, бо так сказала мама. Та? Ой, там швидка приїхала. Це тата. Тат, а ну-ка, кажи татові. Так, щось там вже підбирають. Бо щоб все було добре в них. Окей, от там швидка стоїть. Галіночка, веди тата, де та перукарня? Ми вже запізнюємось. Там покова. А, ну давай. Йдемо в перукарню. Вау! Я ще стільки радості не бачу насправді. Від стрижки. Дружина просто була заведена. Ти була в тому кафе, так? Так, спав якийсь хлопчик. Треба бути обережним. Так, сюди ні. Йдемо далі. Так. Все, ми погнали. Ано. Заходимо? Давай. Buenas. Hola. Tenemos cita para ella. Carolina. Sí. Muy bien, esperamos un poquito. Siéntate aquí. Чекаєш? Що може робити батько, якщо донька на стрижці? Ну, або хтось з близьких. Ну, погано припаркуватись, очікувати, поки стрижка буде завершена, оплатити стрижку. Хто б міг подумати, так? Але, слава Богу, знаєте, що є моменти, коли ти можеш відімкнутися від справ. От сьогодні, знаєте, я зробив дуже багато обновлення програм, і це займає дуже багато часу, енергії, це прорахунки, це деталі, це кожна людина індивідуальна, це такий благий вплив на людство, що я не можу передати. І от в той момент, коли я зараз зупинився, там донька собі спокійно стрижається, там музика, і я зараз в такому стані, якби, до вирішування якихось ситуацій. І це мені дуже допомагає насправді, тому що внутрішнє я відчуваю таке наповнення, таку радість. А раніше, ну, наприклад, коли я щось не зроблю,
я злюсь. Я злюсь, бо в мене там не виконані якісь завдання, щось не зробив те, що бажало серце, якісь відволікання, моя провина, бо я відволікався. Так не повинно бути. Повинно бути добре, наповнений день, добрий день, який приносить радість та щастя. І кожного дня це має відбуватися. Юху! Сьогодні вперше ось цей значок! Що це означає? Що в нас залишилось 45 кілометрів автономії! І це дуже небезпечно, бо потрібно з'їхати на заправну станцію. У мене такого ніколи ще не було за 3 роки, там 2,5. Це так круто! Я хотів протестувати, думаю, буде мені робити якийсь знак, сигнал? І прикиньте, є сигнал, юху! Ось так він виглядає. Ні, ну круто, нічого не скажеш, крутезно. Поїхали далі, на славу Богу! Уху! Гарного та продуктивного тобі часу доби. Зараз ми відправляємось до того, щоб прогулятися. Але куди і як, я ж толком не знаю. Так, передача була. У нас на Б. Треба на Д. На Б — це коли гальмує сама машина і, зупиняючись, вона рекуперує батарею. Ось цю батарею. Уху! Стільки всякого інформації у цьому світі, але не завжди вона зрозуміла. Погнали! Тьфу!